Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І зараз ми говоримо про роботу добровольчого формування «Варта Дніпра». І сьогодні в наших гостях Артем Хмельников, тимчасово виконуючий обов'язки командира добровольчого формування «Варта Дніпра», та Євген Бродський, командир 13-ї окремої штурмової роти добровольчого формування «Варта Дніпра». Вітаю вас! Дякую, доброго, що завітали. Ну що ж, пане Артем, почнемо з вас. Давайте, ви нагадаєте, коли та навіщо утворилося формування «Варта Дніпра»? З перших днів, коли почалась повномасштабна фаза війни, 25 лютого зібралися люди, які зрозуміли, що 24-го це все відбулося, а 25-го ми зібралися, і ми зрозуміли, що треба здійснювати дії по обороні нашого міста, планувати оборону нашого міста. Після цього великий був наплив різного роду формувань наших у місті, тобто хлопці згуртувалися, самоорганізувалися, і вже 28 лютого відбулось засідання, був протокол про формування добровільного формування. Ми надали його міському голові, міської голова з відповідним поданням звернувся до командувача, і 7 березня ми були затверджені. Але незважаючи на цей формальний шлях, разом з цим, протягом з перших днів війни, протягом усього лютого і березня, хлопці готувалися до оборони міста, ми здійснювали патрулювання міста, ми робили контрдиверсійні заходи. Ми робили заходи з координації між всіма підрозділами територіальної оборони для того, щоб готовим бути зустріти ворога. І ми комплектували наш підрозділ, тобто «Варту Дніпра». Поряд цим окремі підрозділи здійснювали евакуацію мирного населення з гарячих точок нашої країни. І ця велика робота цей час тривала. На сьогоднішній день ми в цій точці. Сьогодні місто Дніпро, все у нас нормально, спокійно, всі служби працюють. І «Варта Дніпра», основним завданням є також контрдиверсійна робота та патрулювання нашого міста. Тобто ми більш виконуємо на сьогоднішній день поліцейські функції у місті Дніпрі. Є ще є додаткові завдання? Ну, звісно, є додаткові завдання. Я їх не можу на широкий загал оголошувати. Ці всі завдання, які є в законі про основи національного спротиву, «Варта Дніпра» як добровільний воєнізований підрозділ територіальної оборони виконує всі функції, які є в законі про основи національного спротиву. Тому ми вже на сьогоднішній день дуже класно організовані, ми підготовлені, у нас весь цей час відбувалося також з перших днів повномасштабної війни, у нас відбувалася підготовка нашого особового складу, у нас є гарні інструктори, і на сьогоднішній день у нас відбувається подальша підготовка, але хлопці вже на іншому рівні. Колишні інженери, колишні програмісти, колишні юристи, вчителі, вони вміють воювати. І крім того, на сьогоднішній день з «Варти Дніпра» формуються навіть підрозділи Збройних сил, тобто окремі наші структурні підрозділи йдуть до Збройних сил, до територіальної оборони, всім своїм підрозділам, оскільки високу оцінку дають хлопцям, підготовці хлопців, які використали той час, коли Збройні сили і інші наші хлопці захищали нашу землю, хлопці використали цей час на якісну гарну підготовку. Тому вони йдуть зараз служити і, можливо, і десь буде ротація певна, і тоді наші хлопці будуть заміняти певні підрозділи. Але це буде вирішувати все командування. Але оцінка підготовки за ці перші місяці війни висока. Командування наразі лежить на вас. Наскільки це для вас важливо? Ну, не можу сказати, що посада, а важлива для вас місія, я б сказала.
Ну, скажімо так, я з перших, особисто я з перших також днів широкомасштабної війни включився в цей процес, координацію. Перші дні я був координатором добровільних формувань, потім був начальником штабу, а зараз виконуючи обов'язки командира. Це дійсно велика відповідальність. Я скажу, що багато роботи, іноді 24/7 працюєш, але я роботи ніколи не боявся, і я вважаю, що це висока відповідальність на мене покладена, я буду її виконувати стільки, скільки це необхідно. З якими волонтерами та благодійними фондами наразі співпрацює «Варта Дніпра»? У нас декілька благодійних фондів і волонтерських організацій. Це і ТАПС, наш благодійний фонд, наш центр у місті, який більш таким керованим волонтерським центром є. Це і «Наші батьки» – благодійний фонд. Тобто це організації, які на сьогоднішній день від приватної ініціативи, тобто є певні приватні люди, які приїжджають і допомагають нам, «Варті Дніпра». Але ж я скажу так, що ми зараз, «Варта Дніпра», є певним хабом для хлопців з передової. Оскільки коли до нас надходять ті чи інші речі, які потребують, в першу чергу, ми розуміємо, хлопці з передової, ми всі ці обладнання, це тепловізори, наприклад, якісь прицели, які необхідні там, ми також передаємо хлопцям, там до нас і бронежилети надходять класної модифікації, тому ми передаємо тоді це все для хлопців напередок, тому що там їм це найнеобхідніше. Пане Артем, а наскільки наразі великий склад «Варти Дніпра» і чи є серед них дівчата? Звісно, є, дівчата є, і це мене особисто іноді вражає, коли вони разом з хлопцями несуть службу, скажімо, не гірше, знаєте, я не можу навіть так сказати, вони на рівні з хлопцями несуть службу і виконують поставлені завдання. Тобто це не просто медики? Це не медики, це вартові є дівчата, які йдуть в варту, тобто вони здійснюють функції варти. Це є дівчата, які здійснюють навіть контрдиверсійні функції, тобто в складі підрозділів. Дівчата такі є, звісно, до них ставляться з одного боку з певним скептицизмом, скажімо так. Але коли бачимо, як вони виконують завдання, ми розуміємо, що у нас дуже гарні не тільки зовнішні дівчата, а й за своїм духом. Щодо складу формування, чи можемо ми називати кількість? Дивіться, я називав цю кількість, і тому я цього не скриваю. В нас більше 5000 заяв на сьогоднішній день, тобто більше, я підкреслюю, щоб... Заяв тут додаткових? Це заяв, тобто це всі люди, які з цих заяв ми взяли, на сьогоднішній день 3000 осіб до нашого складу, і всі інші – це резервісти. Але навіть коли я говорив вам, що ми збираємо певні підрозділи, у нас зараз вони мобілізовуються до лав ЗСУ або в тероборону і починають працювати вже безпосередньо в бойових діях, то у нас звільняються місця, і у нас знову надходять заяви, тобто люди бажають приймати участь в обороні міста, і в патрулюванні вулиць, і в контрдиверсійних заходах. Дякую вам. Пане Євген, які ж навички мають захисники «Варти Дніпра»? Ви знаєте, з самого початку, коли сформувалась «Варта Дніпра», ми наче приступили к тренировочному процессу, проходим тактические тренирования, а также тактичная медицина, потому что мы должны иметь в своем, так сказать, составе роты обязательно медиков, парамедиков, так как мы занимаемся эвакуацией мирных жителей с зон боевых действий, обязательно в состав входят парамедики. Поэтому тренировочный процесс регулярный. Наши бойцы проходят тренировки ежедневно и готовятся постоянно, так сказать. Насколько много так в складе есть
людей, які ну зовсім до військової справи не причетні і не мали от жодних ніяких навиків. Я вам скажу, що якщо взяти нашу окрему штурмову роту, таких людей процентів 10-20 максимум. Так как в нашей роте, в состав нашей роты входят те люди, которые в прошлом являлись участниками боевых действий, или те люди, которые работали в личной охране или в охранных агентствах, которые проходили уже спецподготовки. Поэтому у нас основной склад является таковым. Пане Артем, скажіть, будь ласка, щодо результатів та, власне, успіхів, наразі третій місяць війни в нас йде, і в цьому контексті хотілося б, власне, почути про найрезонансніший випадок – це затримання прихильниці руського міра. Ну, дніпрянам дуже це сподобалось. Я розумію, що дніпрянам це сподобалось, але це був резонансний випадок, і таких випадків було декілька, і цей випадок він був просто більш відомий, скажімо так, в зв'язку з тим, що він був поширений і завдяки засобам масової інформації. Я хочу прокоментувати, що хлопці на сьогоднішній день вони розуміють, що будь-яка людина, яка не підтримує нашу державність, вона не повинна користуватися ресурсами нашої держави, і тому хто буде здійснювати такі дії, до них буде відповідне ставлення з боку і варти Дніпра, і інших підрозділів. Ми вже, скажімо так, гратися в ці ігри не будемо, оскільки у нас військовий час, є відповідний закон, незалежно від віку, тобто люди мають, якщо це повнолітня людина, вона несе відповідальність, якщо не повнолітня, її батьки несуть відповідальність за виховання і за те, що людина робить. І тому варта Дніпра, інші підрозділи територіальної оборони, поліція, служба безпеки, всі будуть реагувати на це відповідним чином. В законний спосіб, звісно, але відповідним чином. І, на жаль, для цих людей цей чин дуже суровий на сьогоднішній, цей спосіб дуже суровий. Тому вони повинні зробити висновки і не робити жодних дій проти української держави. Пане Євген, 13-й окремий штурмовий батальйон «Варта Дніпра» відповідає за безпеку під час евакуації цивільного населення, так, з зони бойових дій. Можете, будь ласка, про це детальніше розповісти? Да, касательно евакуации мирных жителей зон боевых действий, нашим підрозділенням на сьогоднішній день було евакуйовано більше 2000 мирних жителей з областей Донецької, Харківської области. Это происходило, так сказать, можно взаимодействие с волонтерскими центрами. Волонтерские центры, в свою очередь, помогают нам, также обращаются к нам за помощью для эвакуации мирных жителей, которую мы выполняем с большим удовольствием, с большой ответственностью. Знаем, насколько людям тяжело в это время, и помогаем им покинуть оккупированные территории, так как их оттуда, скажу вам, лично общался с людьми, которых мы эвакуировали, их даже не выпускают. Могу рассказать один случай непосредственно, который был. Это лично я общался с матерью, у нас с двумя детьми, и муж, и их отец. Они пытались выехать самостоятельно. Їх розвернули і вслід розстріляли машину. Слава Богу, отримав ранення тільки їхній батько, не опасне для життя. Вони відновилися і були евакуйовані нами непосередньо. Всім нашим ворогам ми бажаємо смерті та помсти, і перемога точно буде за нами. Чи будуть питання? Однозначно. Так, будь ласка, у мікрофон. Михайло Назаров, телеканал «Д1». Вопрос до пана Артема. Скажіть, будь ласка, «Варта Дніпра» – це структурний підрозділ тероборони? І як тероборона відноситься до Збройних сил України? Дивіться, є закон про основи національного спротиву України. Цей закон досить
новий для України, це грудень минулого року. Але я вважаю, що український парламент прийняв його дуже вчасно. І фактично за січень-лютий у нас формувалося все управління територіальної оборони. В структурі територіальної оборони, і територіальна оборона є окремим видом військ, наряду з сухопутними військами, повітряними військами, ДФТГ «Варта Дніпра», як і інші ДФТГ по країні, тому що «Варта Дніпра» не унікальна. Багато, наприклад, у Києві 45 утворень ДФТГ. Багато утворень по країні, і це честь і хвала, що люди безкоштовно здійснюють, безкоштовно. У нас неоплатна діяльність, ви повинні це розуміти, але у нас є певна перевага, у нас не казармена форма, тобто ми можемо повертатися до своїх домівок, ми можемо працювати, у нас є, скажімо так, чергування день через три або день через два, тобто ми можемо використовувати час для бізнесу, для виконання, для заробляння грошей, скажімо так. І «Варта Дніпра» є, як інші добровільні формування, воєнізованим підрозділом територіальної оборони. Командування у нас є, це все сили територіальної оборони, тобто ми в своїх діях підкоряємось повністю командуванню, але ми діємо во взаємодії з поліцією, з іншими силовими структурами і відомствами. Тобто ви не в складі Збройних сил України? Ні, ми не військовослужбовці, це добровільці. Це згідно закону добровільці, ми не військовослужбовці. А таке питання, ви сам службу в Я офіцер армії? Запасу на сьогоднішній день. І питання про вашого попередника, пана Буйволюка. Так. Він професійний військовий. Він був, да, він був професійний військовий, у нього звання майор. Зараз він, саме от я і говорив, він формує окремий батальйон, який буде здійснювати завдання територіальної оборони. Це саме той випадок, коли я говорив, що наші хлопці, це на базі варти, вони формуються і зараз виконують бойові завдання. Власне, поки цю інформацію ми не можемо розголошувати. На жаль, ефірний час у нас закінчився. Я дякую, що завітали до нас в гості. Дуже в наших дякую. Гостях сьогодні був Артем Хмельников, тимчасово виконуючий обов'язки командира добровольчого формування «Варта Дніпра» та Артем та Євген Бродський, командир 13-ї окремої штурмової роти добровольчого формування «Варта Дніпра». Говорили, власне, про роботу добровольчого формування. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу. Дякую.